ми дійшли до третього уроку, який називається «Всюди сущий безмежний Бог». «Всюди сущий безмежний Бог». Про що вам говорять ці слова? Про що взагалі говорять ці слова, коли ми їх чуємо? Коли ми чуємо слово «всюди сущий», коли ми чуємо слово «безмежний», «везде сущий». Про що говорять нам ці слова? Хочу сказати, що ми, як люди, то людина має можливість перебувати одночасно лише в одному місці, правда? Одночасно людина має можливість перебувати лише в одному місці. Якщо ми сьогодні є тут на цьому місці, в цьому залі, то ми є тут. І ми бачимо, що тут відбувається, ми бачимо атмосферу, яка є тут, ми бачимо один одного і можемо про це щось говорити, правда? А те, що відбувається у нас в наших будинках вдома, або на вулиці, або десь в іншому місці, ми це не можемо знати. А сьогодні ми будемо говорити про Бога, який є всюди. Сьогодні ми будемо говорити про Бога, який не має меж і обмежень. Сьогодні будемо говорити про те, наскільки є, я скажу, сильний наш Бог. Наскільки є сильний і його присутність є всюди. Його око. Є такий вірш, пам'ятаєте, записаний, не можу точно сказати де, але згадав його перед початком, що очі Божі, вони видять всю землю, щоб бачити серця тих людей, які смиренно ходять перед ним. І важливо, я скажу, усвідомлювати у своєму житті і пам'ятати свого Творця, пам'ятати Бога, пам'ятати те, яку він взагалі має силу. Всюди сущий і безмежний Бог. Провідний вірш наш взятий з Псалма 11, на українській мові 4 вірш. Я його прочитаю. Для початку. Господь у своєму святому храмі, Господь його престол на небі. Очі його бачать, його повіки спостерігають за людськими дітьми, за синами чоловічими. Що ми можемо з цього сказати? Я би хотів прочитати також на російській мові ці слова. 10-й псалом, 4-й вірш. Господь во святом храме своем, Господь престол его на небесах, очи его зрят, вежду его испытывают сынов человеческих. Короткий вірш, але я скажу, в якому для нас, як для людей, персонально для мене, для кожного, хто знає ці слова, є дуже велика і сильна інформація. Я би хотів привести один приклад до цього. Можливо, будете мати якісь думки, то вас запрошую до їх висловлення. Але хочу привести один приклад, щоб ми приблизили ці слова ближче до себе і постаралися зрозуміти, що ці слова вони нам несуть. Що ці слова вони говорять нам і чому Давид, коли писав ці слова, він іменно ці слова писав. Що привело його, можливо, до написання цих слів. І представимо собі, ми, скажу, дуже людина любить свободу, правда? Кожен з нас дуже любить свободу, щоб йому було вільно, свободно, щоб ніхто за ним не слідкував. Але представимо собі, якщо ми попадаємо десь в таку, я скажу, кімнату, чи в залу, чи ми приходимо сюди часто на це місце, і ти знаєш, що на тебе дивиться камера звідти, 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 і з різних сторон фактично тебе бачить камера. І кожен твій рух, він записується. Кожен твій рух хтось бачить і може його оцінити. І я скажу, що в такий момент лично в мене сразу стає таке чувство, як себе повести має ліпше, правда? Як не зробити щось неправильно, як зробити якийсь рух, можливо, неправильно.
чи вставати, чи не вставати, чи говорити, чи сидіти рівно, чи сидіти нерівно, чи читати, чи кудись дивитися туди. І, правда, усвідомлення того, що за тобою дивляться, що за тобою хтось спостерігає, воно приводить, як скажу, людину в чувство такої відповідальності. Ти усвідомлюєш, що за тобою хтось спостерігає, і кожен твій рух, якщо він буде неправильний, він буде оцінений. І так само, якщо він буде правильний, він також буде оцінений. І я думаю, що Давид говорив ці слова іменно з такого погляду, того, що він усвідомлював, хто є його Бог. Він усвідомлював, хто є його творець, хто є той Бог, в якого він вірить, в якого Бога сьогодні я вірю. Бог є такий, який, дивіться, тут сказано, він є в святому своєму храмі, престол його на небі, очі його зрят, віжди його іспитувають синів чоловічих. Я бажаю, щоб ми будемо говорити цей урок, просто постаралися зрозуміти, що цей урок до нас питається донести. Усвідомлення, чого ці слова, ці вірші із Біблії, які ми будемо читати, що вони до нас хочуть донести, до нашого розуму, до наших сердець, в наше життя. Якщо маєте по цьому першому вірші якусь думку, зауваження, то прошу. Якщо ні, то ми перейдемо до першого запитання, яке є тут до цього уроку. Питання звучить так: чи обмежений Бог у просторі Всесвіту? Земля ж була безвідна і пуста, і тьма над бездною, і Дух Божий носився над водою. Зойду лі на небо ти там, сойду лі в преисподнюю, і ти там. Узьму лі крилля зарі і переселюсь на край моря, і там рука твоя поведет мене, і удержит мене десниця твоя. Он устроїв горні чертоги свої на небесах, і свод свой утвердил на землі, призывает води морські і изливает їх по лицу землі. Господь имя ему. Дабы они искали Бога, не ощутят ли его и не найдут ли, хотя он и недалеко от каждого из нас. Ибо мы им живем и движемся и существуем. Как и некоторые из ваших стихотворцев говорили, мы его и род. Он один распростирает небеса и ходит по высотам моря. Дякую. Прошу, Ігор, ти маєш думку? Я хочу казати, що Бог каже за Давида, каже, знайшов я чоловіка по серцю своєму. Значить, Бог та й Давид дуже мали такі тісні контакти. І так як Давид хвалить Бога, ну, то се відділяє. І каже Давид, що восхищаюсь ділами рук твоїх, Боже. Що Бог може робити? Восхищаюсь. Каже, як ти мене соткав, каже, от як я зроблю. Якщо саникати в округ, то значить ми видаємо Бога всюди. Май близько, то це можемо подивитися на себе, як ми створені. І тут казати не таке питання, чи обмежений Бог. Я кажу, що Бог не обмежений ні у чому, не лише у присутності, а ні у чому Бог не є обмежений. Але який є Бог великий, то я не можу постигнути того, який є Бог великий, але я можу постигнути, який є я малий. Накільки є я малий, то я можу постигнути. А накільки є Бог великий, то я не можу у всьому масштабі постигнути, який є Бог великий. Так що Бог є, ну, всевозможним. Дякую. Угу, дякую. Ми говоримо, нагадаю нам, що будемо ще на наступну суботу говорити продовження цього уроку. Другу частину про всюдисущого безмежного Бога. Я так думав над цим, чому іменно так написано, і чому Бог себе показував людині з такої сторони. Чому часто Бог проявляє свою силу, і чому часто Бог себе показує всюди сущим. У чому є, якби, можливо, істина, у чому є суть цього, у чому є для нас, людей, усвідомлення цього. Я би сказав, що якщо сьогодні я розумію, що Бог є всюди сущий, і дійсно так є, багато віршів про це говорять, і
Бог як творець, він фактично свою частичку себе і свою роль вклав у практично, можна сказати, у все то, що ти бачиш. У все Боже творіння. І сама людина, вона є, я скажу, частичкою Божого творіння. Вона є чимось таким унікальним, що створив Бог. І у все створіння Бог вклав свою долю, приклав свою руку, якщо так можна сказати. І дивіться, для нас, як для людей, я думаю, сьогодні що повинні ми зрозуміти? Що повинні ми для себе зрозуміти, усвідомлюючи, що Бог є всюди сущий, що Бог є всевидящий, що Бог не є обмежений, що Бог не є обмежений якимось пространством, не є обмежений так, як людина, що сьогодні він є тут і не знає, що відбувається там. Як ви думаєте, в чому для нас, як для людей, є тут мораль? У чому тут для нас є істина? Правда? Але я не думаю, що нам треба говорити про безмежність Бога зі тої сторони. Я так розумію, що Бог всюди сущий у тому розумінні, в якому говорив і Давид. Він каже, чи я піду туди, ти там, чи я буду там, ти також там. Тобто ми не в змозі сховатися від Божого лиця. Де б ми не були, може ми можемо думати собі, може мене Бог не бачить, чи так як Йона, я утікну від з тої землі, і Бог мене не знайде. Але Бог нас знайде завжди, і Бог знає, де ми, наші думки. І фактично ми у Бога, як на відкритій ладоні. І тут є, я думаю, головна думка цього питання, що ми не можемо сховатися від Бога, бо Бог є всюди сущий. У нашому житті, де б ми не були, навіть тоді, коли ми думаємо, що нас ніхто не бачить, нас ніхто не увидить, але у кожному нашому кроці Бог бачить його. І питання, чи в тому нашому житті Бог є біля нас. А то, що він нас бачить, то беззаперечно, і ми від того не можемо сховатися. Дякую. Брат Михайло Мартлюник, прошу. Можемо одразу сказати, що він обмежений. Ми, люди, живучі на землі, як люди, ми обмежені і в просторі, і в розумінні, і в часу, тому що ми люди, ми обмежені. Навіть Христос, коли був на землі, і коли казав ученикам своїм, я йду к Отцу, лучше буде, тому що я коли був, Христос був у плоті, як ми люди, чоловік на землі, він був обмежений теж просто. Він не міг бути зразу на самі там місто тут, і потім йшов в друге місто, йшов в другі города. Він був обмежений, як людина, і ми теж обмежені. А хай я лучше буде, якщо піду до Отця, стану духовну людину по собі, і буду присутній на кожному місці. Як читаємо, було припомнено 138 псалом, що куди піду Господа? Там піду, він там, і там, і там. Все. Навіть от апостол, коли буде в темниці, під різними замками, і він теж пустими там. Йому нема ні замків, ні обмежень, ні тут. Він є вседесущий. І було зачитано вначалі братом такі сильні слова, я 74-му проведу каперелю псалма, як гори вокруг Єрусалима, так Господь вокруг народу свого. Ну, народ свій є. Мені приходиться бути в різних містах, і ми всі будемо разом. Народ Божий є і там, по всій нашій планеті. І Бог є серед них. І Бог, значить, на кожному місці вокруг свого народу є. І якби я хочу таку перевести, як будто теж приходиться бути на різних містах. Боїмо десь в Азії, боїмо в Європі, боїмо десь і в інших містах. І коли дивиться сонце, як будто сходить, і будто якби все переді мною сонечко. Я отут у нас в середі встаю, то не придумав. І де б не вставав, пусть в природі, як би сонечко придумав. І так, Господь, де б я не був, де б народ Божий, він є Бог з народом Божим. Йому нема обмеження у Всесвіту, нема просто тому, що він цього творець цього. І ще хотів, щоб принести таке, що чого можемо взяти з себе, що ми не можемо сховати, пусть можемо сховати від людини, але от Бога сховатися не може, як у тої камери. Не можна сховати, щоб показувати, як ти сказав, що у нас показує. Так і ми не можемо сховати від Бога. Хочу таке, що при зарабами пустим. Колись хлопчика вчили в духовному сценарі в Кум'янах, там була така відкрита, зараз є, це не є. І ми кажемо, коли хочемо їсти, каже, і які передали, що не можна було щось їсти таке. Ми кажемо, підпокровість, натягнемось, так, і ми кажемо, що
У других не спрятає, щоб не соблазняти, але Бог Бося не тряче. Дякую. Багато ви сказали, досить цікавих думок, і дійсно так є. І то важливо усвідомлювати кожної людині. Але я би хотів ще одну частичку з цього відкрити, як я вижу. У чому тут є для нас також велика наука. Тому що людина, часто людина може много чого не помічати. І часто людина много чого може просто собі присвоювати, правда? Ми часто можемо собі щось присвоювати, там якісь досягнення, якісь здобутки, не знаю, ми щось зробили, і ми то часто присвоюємо собі, правда? Що ми то зробили. Або щось сталося, і це завдяки нам сталося. І в цьому є також досить велика правда, але я би хотів сказати, що важливо кожному з нас усвідомлювати і розуміти велику Божу силу. І насправді Божа людина, я думаю, що Божа людина, яка живе і щось відбувається в її житті, Бог щось робить у моєму житті, то саме перше потрібно усвідомлювати, що це завдяки Богу. Що це Бог, який є всюди сущий, який є всемогущий. Якщо б не Бог, то стоїть тире і велике питання. Де би я був, що би я зробив? Які би були мої можливості і взагалі в якому стані був би я. І тут можете прочитати, я думаю, ці вірші, ми вже їх прочитали, але для себе їх ще раз перегляньте. І тут лише маленька частичка всіх тих віршів, які описують Божі можливості, Божу силу. І дивіться, показано то все, що відбувається тут на цій землі, то все, що ми можемо бачити, то, що ми відчуваємо, от погода навіть, от паде сніг, от мороз, от дощ, от вода, от дерево росте. Слово Боже доводить до нашого розуміння, що це не просто так. Що це все є при Божому содійстві, при Божому діянні, при Божій волі, при Божому задумі. І, можливо, хтось думає, що він посадив там 30 років дерево, і воно виросло. То це він гордиться тим. І правда, то так є, але якщо б не Бог, то би дерево засохло завтра. І сьогодні би засохло, і нічого би не сталося. І так само у моєму, і у вашому житті, і у кожного з нас в житті. Дивіться, я би хотів звернути увагу на Діяння, 17 глава, 27 вірш. Для чого все це? Для чого людині потрібно звертати увагу на силу Божу? На всемогутність Божу. До чого це повинно приводити мене? У чому є взагалі, я скажу, той прояв Божий? Тому що людина часто, як ми, як люди, можемо щось зробити, але ми після пішли, і воно може так само працювати. І нас не цікавить, що там, можливо, відбувається, або нашої руки там нема. А насправді Бог створив все так, що Він створив, і ти всюди, у всьому його творінні, він присутній. Бог є присутній. І дивіться, для чого це є? Для чого це є? Тому що я ще раз хочу сказати, ми часто можемо жити, можемо щось у нашому житті може відбуватися. І питання, чи ми усвідомлюємо, чому це так? Від кого це? Хто це зробив? А це зробив, я скажу, всемогутній і всюди сущий, і безмежний Бог. І дивіться, прочитаю нам ці слова, щоб люди шукали Бога. Це все для того, і саме перше, що потрібно звертати увагу на те, що відбувається кругом тебе. Потрібно звертати увагу на те, як ми часто, от стається щось, можливо, там, у природі якась катаклізма. Часто піднімається вода і приносить много шкоди многим людям. Але потрібно думати, чому так є. Хто дозволив цьому? І чому так стається? І дивіться, щоб люди шукали Бога. Можливо, відчують Його і знайдуть Його. Можливо.
хтось зверне увагу, можливо, хтось відчує, можливо, хтось на собі відчує, можливо, хтось побачить і зрозуміє, наскільки є сильний і всемогутній Бог. Он недалеко від кожного із нас, ібо ми їм живемо і движемося, і существуємо. У цьому, я скажу, є велика Божа сила і великий Божий задум, що Бог є наш всюди. І я бажаю, щоб це усвідомлення, чи ми сидимо вдома, чи ми кудись йдемо, чи ми лягаємо, чи ми встаємо, чи ми, можливо, з кимось говоримо і хочемо, можливо, щось не то сказати, ми пам'ятали. Тому що я можу сказати, що часто, можливо, є так у моєму житті, що я думаю, що Бог мене не бачить, або я забув, що Бог мене бачить, або я забув, що тут також є Бог, і Його око є наді мною. І це приводить, я скажу, до великої такої відповідальності і великого, я скажу, такого повинно приводити до мобілізації. Мене, як людина, повинно приводити до мобілізації і готовності, і все бити готовим, усе бити, я скажу, у нас є таке слово, натягнутим, як струна. Усе потрібно бути таким, і нічого собі, можливо, часто ми собі можемо щось допускати, якісь слабкості, якісь, можливо, такі речі, які шкодять нам, які приводять нас, можливо, до чогось поганого, і забуваємо, що Бог все бачить, забуваємо, що Бог є тут, і я сам є як творіння Боже, і що цим я говорю? Що цим я показую? Прошу, брат Павло. Я думаю, що дуже важливо для нас, коли говоримо іменно про Бога, і зрозуміти, наскільки Бог дійсно наповняє нашу землю, і наскільки Бог наповняє нашу вселенну. І наскільки важливо, що це є правда. Це є правда. Ми нині шагнули в такий час і в такий вік, де дуже багато сучасних технологій, дуже багато різних таких, я би сказав, розвитку сильних, таких потенціальних. І людина хоче все то присвоїти якби собі, що то я здобув, якщо говорити про, наприклад, комп'ютер, про інтернет, що говорити про взагалі про такі великі дослідження, які сьогодні люди проникли в клітку людини, дослідили і так далі, і так далі. Але я думаю, що дуже важливо, бо в тій всій науці, яка сьогодні предлагається всьому світу, важливо не загубитися і важливо не потерятися. І знаєте, що саме важливо? І важливо не потеряти Бога. Не потеряти Бога, а зрозуміти, наскільки, наприклад, то все, бо Слово Боже має тому всьому пояснення. І я думаю, що такі люди, як Давид, Соломон і багато других людей, вони так само, розмовляючи про Бога, вони могли видіти і розуміти, і бачили реальність, як би казати, суть, сущність Бога, наскільки вона є велика, безмежна і безкрайна. І я думаю, що людина, яка читає Слово Боже, перше, я думаю, перша істина, яка людині повинна ся відкрити, і що людина для себе повинна зрозуміти, що Бог є, і не лише Бог є, а Бог є у кожному, можна казати, у кожної секунді твоєго життя, і Бог є у кожному створенні, і Бог дійсно то все створив. Дивіться, апостол Павло до римлянам пише у 21 розділ, 20 вірш, він пише, «Ібо невидимо є Його, вічна сила Його». Про що говориться? «Ібо невидимо є Його, вічна Його сила». А про що говориться? Ну, як ви думаєте? Ну, про що це говориться? Що невидимо є, а вічна Його сила. Ну, дивіться, наприклад, є таких багато речей, яких не було. Але є написано багато таких речей, за яких указано так. І сказав Бог, і так було. Але не ще до того, дивіться, так було, а ще що? Так і є, і так і буде, доки, дивіться, що? Доки є воля Божа. І ми то повинні помічати. Бо я вкажу так, якщо, наприклад, Бог указав у началі, сотворив Бог чоловіка, мужчину і женщину, сотворив їх, а далі що сказав Бог? І сказав Бог,
Бог сотворив жінку для чоловіка і сказав їм там у началі: плодитесь і розмножайтесь, і наповняйте землю. І вкажіть, цей інститут сім'ї хто сказав? Бог. А як воно все виконує? Дивіться, точно так, слово у слово, як сказало Слово Боже і як сказав Бог. І таких прикладів у Слові Божому можна вести просто мільйони. Де сказало «не було», скажемо, не знаємо, откудася взяло, але знаємо, откудася взяло. Бо то сказав Бог, то сказало Слово Боже. Бог, наприклад, створив корову. Бог створив, наприклад, і пса. Бог створив і кішку, і багато чого, і курицю, і так далі. Але дивіться, Бог створив корову, і наука каже, що 400 літрів крові протікає через желези, молочні желези в ім'я корови, аби був 1 літр молока. Але дивіться, Бог створив корову, і Бог через корову дав чоловікові молоко. Кажуть так, що примерно тисячу найменувань продукції від одного молока люди здобили, і люди собі думають, ми такі розумні, ми так много то придумали. Але я думаю собі, що то теж без Бога, воно просто неможливо і нереально. Але дивіться, Бог створив корову у самому початку, і корова ся ще ні раз не сказила, аби не давала молока. Розумієте? Воно може порівняння таке, якби не стандарт. І таких прикладів безліч можна навести. Я скажу так, в огороді росте слива, та й росте груша, та й росте яблуня. І це ви вірите, що ще й на яблуні, якщо добрися, коли їш яблуко, та кожне яблуко ще, воно різниться у славі і ще має, і ще такий має свій привкус. Але дивіться, откудася бере хоча то один мінерал, одно то все створення Боже. І коли тут написано, дивіться, і божество його від создання міра через розсматривання творені видими, так що вони безответні. От якщо ти хочеш то все пояснити, то я скажу, яка б не була сильна наука, вона має дуже великі проблеми то все пояснити і до кінця не може пояснити. Але може кожен науковець то пояснити, якщо він розуміє Слово Боже і розуміє взагалі походження, наскільки є. Я лише тим хотів, бо ми кажемо, чи обмежений Бог у просторі, чи Бог не обмежений. Я думаю, то є, не можна навіть таке думати, що Бог, наприклад, обмежений у просторі. Настільки Божа глибина і настільки, коли ти читаєш Слово Боже, ти можеш увидіти, наскільки то Слово, яке вийшло із уст Божих, наскільки воно сильне, наприклад. Я скажу ще одне останнє, ми не можемо до кінця проникнути в то, що, наприклад, Бог людину зліпив із глини. Але написано, що людина є глина. Ну так написано є у Слові Божому. Так написано. Але написано, що Бог що зробив? Вдунув у нього свого духа, і людина стала якою? Душею живою. І дивіться, коли людина стала душею живою, що ся з людиною стало? Людина ся появила і чувства, людина появився і розум, людина появилася в то. Але до чого я веду? Але зверніть увагу, якщо Бог то забирає від людини, що ся з людиною поново стає? Ви розумієте, що це з людиною стає? Ніч. Людина поново стає тим каменем, або тим мінералом, або тою глиною. І зато, наприклад, багато таких речей є у Слові Божому, що коли ти проникнеш, то ти видиш просто не то, що видиш, що Бог близько коло тебе, а ти можеш бачити, що Бог є і у тобі, і у твоєму розумі, і у твоїх мислях, і у твоєму диханні, і у твоїх чувствах, і у твоїй ходьбі, і багато в чому, і так далі. Дякую. Багато ми поговорили про це, і я думаю, много чого можемо зрозуміти і взяти кожен для себе. Можливо, ми багато з цього знаємо, але я скажу про себе, що не завжди ти задумовуєшся над такими моментами. І я бажаю, щоб наше життя християнське, воно було наповнене тим, що ми розуміємо, що все, що ми маємо, то є від Бога. То є з Його руки, то є з Його доброї волі. І завдяки тому, що Бог дав тобі, то ти то маєш і користуєшся тим. І я хочу сказати лише слава за все Богу.
Перейдемо до наступного нашого питання, також досить таке незвичне питання, і я скажу, непросте, можливо. Чи Бог має певне центральне, основне місце свого перебування? Чи має Бог якесь місце, де Він перебуває, знаходиться? Чи можна так сказати, що Він має там, можливо, свій палац, чи свій офіс, чи кабінет, чи не знаю, чи хто як собі уявляє, може уявити, чи є так, чи не є. Давайте прочитаємо, тут є вірші подані, і постараємося зрозуміти, що Біблія нам доносить, і взагалі, що нам відкриває. У рік смерті царя Узі я побачив мого владику, який сидів на високому і піднесеному престолі, а краї його шат наповнювали храм. Господь у своєму святому храмі, Господь – його престол на небі. І одразу я був у дусі, і ось на небі стояв престол, і той, хто сидів на престолі. І я побачив великий білий престол, і того, хто сидів на ньому, що від його обличчя втекло небо і земля, і для них не було місця. Дякую. Ми прочитали вірші, і, на мою думку, вірші досить, не знаю, чи можна так сказати, односторонні. Вони досить односторонні і відкривають одну сторону. І я думаю, що кожен з нас розуміє, що Бог перебуває на небесах, на небі. Тому що так прямо сказано, Він перебуває вверху, на небі. І можливо, нам, як людям, досить важко уявити. Можливо, нам, як людям, досить важко дійти до розуміння, де все ж таки є Бог, і яким є те місце, де Він знаходиться. Тому що я думаю, що таке місце є, де знаходиться Бог. Тому що є багато інших моментів описаних, де описано, що Бог обитає і знаходиться на небі, є ангели, є Ісус. І я думаю, що є якесь певне місце, але яким воно є, дуже важко сказати. І тут важливо розуміти, я думаю, для нас і для людей, тому що часто люди, якщо пам'ятаєте, коли люди, не знаю, як то правильно сказати, з землі вийшли за атмосферу, вийшли за землю, у космос, як то називається, то, пам'ятаєте, люди сказали, що там Бога не бачили. Там Бога не бачили, і якби питання, чи Він взагалі є. І я скажу, що це така досить дерзка і неправильна думка, тому що для нас, як для віруючих в Бога людей, що для нас з цього, я скажу, важливим є? Що для нас з цього потрібно розуміти і усвідомлювати? Прошу, Ігор. Ігор Федорешин, дайте мікрофон. Бог наш є вездесущий. Амінь. Але Бог сам каже, що його знайти є порядок, як його знайти. Тобто ми читали, хоча він недалеко від кожного із нас, але його треба знайти, не ощутять ли його. Нам треба Бога шукати. От, наприклад, такий як Даніїл, є порядок у всьому. Даніїл був у Вавилоні, але аби се помолити до Бога, то він се дивив у вікно, котре було напрямком на Єрусалим, на храм. Був порядок того, де се шукати Бога. І так само і нині. Бог є кругом нас, але Бог дав порядок, як його знайти. Де це він є? Він недалеко від нас, лише він каже, він у сокрушеному серцю. Чи ми можемо дійти до Бога? Значить, є в всьому порядок, що Бог є вездесущий, але щоб його знайти, треба йти так, як того каже Бог. Дякую. Є ще ось якісь міркування по цьому? Думки? Що ми можемо з цього взагалі зрозуміти? Тому що ми вже проговорили перше питання, де ми говорили про всюдисущого Бога. Де ми говорили, і ми, я думаю, кожен зрозуміємо, як уже Ігор частичку сказав, що Бог є всюди. І питання, чи це питання, яке нам поставлено друге, чи ми можемо собі
Ну, думаю, так розуміти, що Бог знаходиться десь у якомусь конкретному місці, і звідти, ну, не знаю, може велика кімната, де дуже багато монітору, і можна бачити всю землю і кожного чоловіка. Або там, чи можемо ми собі уявити, що Бог десь там сидить на троні, і ангели приходять і постійно йому доповідають, доносять, от той, то, той, то, той, то, той так зробив, той так. Чи взагалі можна так думати, і взагалі в чому тут є, я скажу, мудрість, і в чому тут є істинна слово для нас, коли ми читаємо про Бога, який є в храмі, який є на небесах, який бачить, в чому тут є для нас, я скажу, повчання. Прошу, брат Михайло. Ми таке тему звучаємо, таку тему за Бога. Ми лиш можемо таке догадувати, чути якусь, може, мільйонну частичку, тому що ми обмежені, пустим, і тільки можемо знати, що Бог є любов, Бог є вездесущий, пустим, все можемо спитати, пустим. А такі, яке не написано, чому, де він, Бог живе, чи є в нього якийсь офіс, є в нього якийсь свій престол, конкретно, де написано, це може так своїми припущеннями, своїми мислями догадуватися, пустим. Якщо Бог все сущий, тоді я можу подиспозувати, у нього нема офісу на одному місці. Він є, у нього все. Тому що коли Христос був на землі, і ученики ходили за ним, ходили за ним много людей, і кажуть йому, Господи, ми пійдемо за тобою. А він їм каже, ти цілі місяці мав гнізда, не цілі місяці мав нори, а цілі місяці не має де його прикрити. Значить, Христос не мав постійного місця, він йшов так, іде. Тим більше Бог. Бог, якщо він не з душ, він не може мати його. Це моє припущення, може таке подиспозувати, дискусувати, таке це каже, написано конкретно. Хочу сказати так, що пусть я коли давно був, приходив так, і коли приходив до різних, у різних боїв у Польщі, приходив їм там, мені браття приймали, так що я їх ніколи не знав вже. Ніколи не видів, бо ще мене перерапив. І приймали мене так, як рудного, як свого близького, родного і такого. І це означає, що якщо Бог, у них є Дух Божий, так вони будуть приймати любого, кажу, Боже, чоловіка такого приймати. Це означає, що Бог є на всьому місці. У нього немає таких, тому що... І потім що казати, вийшло ми зробили то. І я уверен в тому, що Бог обіцяє на всякому, тому що якщо в просторі на небі, це небо, це світ, він на всякому місці прибуває. І щоб ми пам'ятали, що де би я не був, де би я не знаходився, обозріває мене Господь, він все знає. Тому що написано, що ми не знаємо, що у другому чоловіка, навіть мислі, що в себе, в моєму душі, і теж сам може теж знати, а що у другого чоловіка, а Бог знає наші мислі, наші покажені, наші дії, наші всі поступки. І щоб ми то пам'ятали. Дякую. Брат Ігор і після Яник. Я ще хочу додати, що Бог має свій престол, ми читаємо і на небі. Ну, тому можемо показати персом, що то десь вище нас. Ми не можемо казати нижче нас, збоку нас, лише можемо казати вище нас. Отак каже Біблія. А якщо читати історію Біблії, то пише так, що зайшла огненна колесниця, значить з неба, згорі. Потім, коли Даніїл молиться теж до Бога, таке, що ангел Гавріїл знізайшов, значить, то згорі водкось зайшов. Потім, коли, і будемо читати, навірно, зараз такий текст, що Яков спав на одному камені, та з ним ця сонка була лесниця, котра восходила теж на небо, і згорі долу. Значить, ми можемо сміливо казати, що Божий престол є вище нас. Дякую. Яник? Солідарність з думкою брата Михайла. Божий престол і взагалі то, що тут описано, то є за межею нашого розуміння і за межею нашої уяви. Ми можемо лише так читаючи щось собі уявляти, малювати якусь картинку, але у будь-якому випадку то є за межами нашого познання, бо людина є обмежена все ж таки. Але тут є друга сторона, і Бог не просто так показаний нам на престолі, бо престол то є символ влади, і тут є... У будь-якому випадку Господь є нашим володарем, нашим царем. І тут є також важлива думка в тому, бо чи ми будемо класти акцент на тому, де той престол, ми можемо його шукати, чи він там десь на якійсь віддаленій зірці, на якійсь планеті, в якомусь вимірі, в якомусь сузір'ї, але чи ми визнаємо саму роль Бога на тому престолі? Він не просто так сидить на чомусь, а він описано конкретно на чому, на престолі. Тобто
Престол – то є символ влади. І Господь є наш володар. Дякую. Багато цікавих думок. І я думаю, для нас, ну, мені досить подобаються ваші думки. І для нас дійсно, можливо, не зовсім потрібно ставити акцент на то і шукати, де є то місце, і описувати його, можливо, змальовувати, яким воно є, і що там взагалі відбувається. Тому що у той самий момент людина, я скажу, кожен з нас, як людина, має дуже велику перевагу. Бог тобі дав дуже велику ціну і велику можливість, і взагалі велику привілегію, тому що той самий великий Бог, він може бути з тобою. Він може бути в тобі, в твоєму серці, в твоєму розумі, і може бути царем твого життя. Може царювати, панувати в твоєму житті той самий великий Бог, якого земля не поміщає, вселенна не поміщає. Він може бути в твоєму серці. І тут, я думаю, це все дуже багато, особливо, якщо читати псалми, дуже багато люди, особливо Давид, він описував такі моменти свого життя трудні. І завжди описував Бога як царя, як на троні, як на небі. І це, я думаю, у його житті це показувало його приверженість, його якби усвідомлення того, що що би не відбувалося, він знав, що є цар, є Бог, який бачить все, який панує над цим. І що би не ставалося у житті, у моєму, в його житті, у нашому житті, то ми знаємо, хто є наш пан, ми знаємо, хто є наш цар, ми знаємо, хто, до кого ми можемо прийти, ми знаємо його силу, ми знаємо його можливості, і вони є необмежені. І тому, я думаю, сьогодні просто де є центральне і основне місце? Я хочу сказати, що для кожного з нас має бути центральне і основне місце то тут. То тут. Бог має бути тут, у кожного із нас, у нашому житті. І це є, я скажу, роль вездесущого Бога. Це є можливість, я скажу, це нам тяжко взагалі, можливо, як ми говоримо, описати ту велику Божу премудрість, як Бог все, як Бог зрівнявся, можливо, з людиною, як Бог підняв людину. І наскільки, дивіться, Бог дає велику, я скажу, таку висоту, на висоту ставить людину. Що він хоче бути з тобою, він хоче бути у твоєму серці. Його місце, він хоче, щоб його місце було в тобі, у твоєму житті, щоб моє життя, воно показувало, що Бог є цар. Бог панує у моєму житті, що Бог є, його престол є тут. І це є та сторона, я скажу, яка для нас важлива, яка сьогодні важлива для кожного з нас. І те, що Бог є десь там, це безперечно. Ми не можемо, тому що є багато, я скажу, різних таких текстів, моментів, але що є для нас важливо? Прошу, брат Павло. Питання поставлено цікаво, це Бог має центральне місто. Я думаю, що тут би треба досить так, якби розділити на дві такі питання, говорити про, якби казати, нашу реальність або людську реальність, та й говорити про вічність. Воно дуже взаємозв'язано, і ви знаєте, що, наприклад, коли ми читаємо Слово Боже, наприклад, де Бог живе, та написано, що Бог живе на висоті небес. А є таке порівняння, а також смиренними і сокрушенними духом, даби, що написано? Даби написано обновляти, якби, серце смиренних і сокрушенних. І коли нам з цієї сторони, наприклад, показано, бо ми теж говоримо тут, ми тепер говорили і вівторок, та говоримо, наприклад, вічне життя. Ну, та багато людей бояться казати, що ми тут живемо вічне життя, а типа, що буде там? Але ми, я вижу так, що Бог тут, на землі, хоче нас навчити, наприклад, жити вічно. Бог хоче нас навчити і хоче нам показати, коли говориться Слово Боже, що престол Його. Бо дивіться, є написано так у пророчестві Єремії, 3 розділ, майже
17-й вірш, де написано так: «І назовуть тебе Єрусалим престолом Господа». Це пророчеське слово на дні Ісуса Христа. Скажемо, і назовуть тебе. Або видів я, тут ми читаємо, наприклад, оцей вірш, де з об'явлення 4.2. Якщо до слова так, ну, придертися конкретно, не придертися, а просто ретельно читати і бачити, та там престол не Божий написано, а там престол Ісуса Христа. Той, хто сидів на престолі, то сидів Ісус Христос, а не Бог сидів і все йому то. Ви знаєте, Бог максимально через такі дійства, Він хоче слово своє приблизити і показати чоловікові, що Він є рядом, Він є у тобі, Він переживає за твоє спасення, Він бореться за твоє спасення, Він хоче, щоб ти був спасений. Але дивіться, паралельно, якщо дивимося у Слово Боже, то Бог через своїх рабів і раби Божі всі, вони мали надію на що? Дивіться, вони всі мали надію на що? Як ми будемо жити? Тяжко ми будемо жити? Легко ми будемо жити? Але ми маємо що? Дивіться, надію на життя з Богом. Ми маємо надію на воскресіння і життя в небесах з Богом. І коли ми, багато таких є тексту, де друга сторона, скажемо, ну, я, наприклад, я кажу так, як я вірую. Да, я нині живу вічним життям, да, я розумію, що Бог поставив той свій престол, але то все вказано умовно, образно сказано, так скажемо. Але з другим язиком, дивіться, чим ми живемо? Ми живемо надією, що якщо ми і помремо, то з якою надією, дивіться, ми, якщо ми і помремо, але ми живемо надію на воскресіння. Я хочу лише, може, 2-3 факти такі привести. Чому нам, наприклад, показано, Ісус Христос перейшов такий жизненний путь, нелегкий, непростий, Ісус Христос воскрес. Правда? І багато людей виділо його, як Ісус Христос воскрес. Але що виділи Ісуса Христа якого? Що Ісус Христос почав віддалятися від людей і вознестися на небо. Я вірую, нам не відкрито, але я вірую, що є Боже обітання, є Божі обітелі, є, так скажемо, друга частина, куди людина пійде і получить переміну тіла, то є у вічне життя з Богом, що, наприклад, Бог лише порівнює, скажемо, от тут, коли говориться, бо Бог хоче, аби ти тут уже на землі навчився жити правильно і віддано йому. Дивіться, ще друге. Наприклад, апостол Павло, вірую Духом Святим, казав так. Пам'ятаєте, не хочу оставити вас, браття, в невіданні про умерших, дабы ви не скорбіли, як і прочі люди, як не іміючи надежди. Ібо сам Господь, то хто? Ісус Христос, бо так написано за нього. Дивіться, при голосі архангела і трубі Божій, сойдет з неба, і мертвеє, а там написано, які, во Христі що зробиться? Дивіться, переміняться, воскреснуть прежде, дивіться, мертвеє во Христі, там дуже детально написано. А після ми, оставшися у живих, у місті з ним будемо восхищені на облака, в зустрітінні Господу, і так завжди з Господом будемо, і так утішайте друг друга цими словами. І за то ще один такий текст, є написано так, но вони, пам'ятаєте про тих, що віра в 11 розділі євреям, а там далі написано, но вони стремились к лучшому, то є к небесному. І за то, дивіться, дуже важливо розуміти, но може, це таке питання для нас було компрометуюче, але я вірую, що ми живемо тою надією, що якщо ми і помремо, ми ся не боїмо, що ми помремо. Я так прямо скажу. І для нас нині смерть чого не страшна? Бо ми ожидаємо що? Приходу Ісуса Христа, і ми ожидаємо кого? І Ісуса Христа, де Він перемінить наше, укажемо, тіло на славне тіло, яке подобне много раз було показано у Слові Божому. І за то, коли, наприклад, апостол, ви пам'ятаєте, ще останнє скажу, коли апостоли, пам'ятаєте, Ісус Христос сказав, що не увидять смерті, як уже побачать Царство Боже, грядуще в силі. То все були прообрази, правда? А зверніть увагу, що там було показано? Там не було показано, бо деколи нам може бути, що нам то закрито, щоб люди не рисували там дерева, бо люди не рисували там тварин, бо люди не рисували там траву, квіти і проче.
Да, розумієте, аби не то люди рисували. А там було показано Мойсей, Ілія та Ісус Христос, і вони бачили їх, якби, я так вірю, грядущих у Царстві Божому. Вони бачили переміну тіла, вони бачили славу Божу, вони бачили славу неба. І за то, хочу сказати, Бог нам то не відкриває, якби так, як якусь таку, ну, пелену, так скажемо, на яку все гарно і красиво. Бо мися вже, якщо ми не зрозуміємо духовне, то я думаю собі, ми і то не зрозуміємо, де ми будемо. Нам дуже важливо, і Бог нам нав'язує, і хоче нам указати, і розказати детально, наскільки важливо Його присутність в нашому житті, і наскільки важливо, щоб Його Дух керував нами, направляв нас, наскільки важливо, щоб Його Слово було дуже дорогоцінне і цінне в нашому житті, то все то так, як написано у Слові Божому, тоді і станеться в нашому житті. І Бог хоче, дивіться, останнє, що хочу сказати, Бог хоче вкласти в наше серця надію, правда? Що на воскресіння, на повну, укажемо, остаточну фазу вічного життя, вічного перебування з Ним. І я вірую, що то так і буде. Я так вірую, бо як Слово Боже каже, ми, може, думаємо, не буде воскресіння, а воно буде, розумієте, буде. Бо як у Біблії написано, всьому начало і всьому є кінець, і тому буде начало, розумієте? І за то я думаю собі, що ці слова мають велике значення, просто їх треба зрозуміти і кожен, як кажуть, укласти у свій порядок і у свою очередь. Дякую. Багато ми поговорили також і про це питання, і думаю, много чого можемо для себе взяти. Підсумки якісь підвести кожен для себе. І третє наше питання говорить про реакцію, як люди реагували, відчуваючи Божу присутність. Якою була реакція людей, коли людина щось усвідомлювала. Коли людина, знаючи про Бога, попадала в певну ситуацію, і я скажу, починає працювати твоя совість, починає працювати твій розум, дії включаються, якою є реакція людей. Третє, це говоримо про Самуїла, про маленького хлопчика, який жив, і Бог до нього прийшов так само, коли він спав, Бог до нього кликав. Якою була його реакція? Тут багато чого можна говорити, і багато таких сильних, я скажу, прикладів. Їх можна привести ще дуже багато, цих прикладів, як ставалося часто в житті. Прошу, Ігор. Ми знаємо, що Бог є любов, але ми знаємо також, що Бог є строго взискаючий. І з якої сторони дивитися, коли Бог приходить? Прийшов Бог до Адама, Адам не послухав, не зробив непослушання, то Унця бояв. Бог прийшов. І Мунця бояв, Бога й тікав. Мойсей пас в Уці, і Бог появився у там у кустові і каже, здойми обув на котру йти, бо на місто, де я, каже, є святе. І дивіться, Бог приходить до нас, і Бог приходить до нас у снові, Бог приходить в болезні до чоловіка, Бог приходить через Його Слово, і в різних моментах приходить Бог до чоловіка. Але в якому положенні чоловік, як себе він чувствує, от ми вже бачимо різницю, як до Якова прийшов, як до Мойсея прийшов, як до Адама прийшов. Дякую. Прошу, Михайло. У різних ситуаціях, при різних обстоятельствах люди по-разному реагували по сутності Божу. Хочу привести не з цих примерів, які записано, хочу привести пример такий, який записано в Діяннях апостола 14 глава і у пророка Іоанна книги. І коли апостол Павло зцілив там чоловіка, який був у хромі, помилкається, і от які були там люди присутні, і сказав, Боги, лише нас у виді чоловіка постійно. Хоче принести там жертви, все, як люди по-разному реагували. І хотім ще другий приклад, коли стане бідство, постійно. Коли його не тікав від Бога, і сталася велика буря на морі. То було теж Боже присутствие, Боже план, такий план, щоб Бог показав постійно. Люди були в страхі. І вони тоді в різних ситуаціях люди по-разному реагують, по-разному вносяться. І от і тепер пример для нас, постійно. Коли я благо, я писано, пользуюся благо, а коли щось є, приятне время розміщає, чого так, за що так, і тут. Це, якби, примір для нас всіх.
Дякую. Показаний, я би хотів, щоб ми просто побачили, можливо, два такі моменти, які можуть статися у житті, які тут також помічені. Це той момент, коли ти зробив гріх, а знаєш, що Бог це знає. Знаєш, що Бог знає, що ти зробив погано. Ти робиш гріх, а знаєш, що Бог знає, що ти робиш погано. І якою є твоя реакція? Якими є подальші твої дії? А другий момент, коли ти шукаєш того моменту, щоб зблизитися з Богом. Коли ти шукаєш того моменту. Тут показані, дивіться, ці два люди, Яков і Самуїл. Дивіться, Самуїл знаходився в такому стані, що багато чого ще не розумів. Він не знав, як себе вести. Але коли йому сказав пророк, іди і скажи, слухай, раб твой. Священник, вибачаюся. Він був пророком після. Слухає твій раб. Дивіться, він уже тоді почав щось розуміти. Він тоді вже почався якийсь контакт. Бог почав до нього говорити. І для нас у цьому є дуже велика сила. Тому що, дивіться, так само Яков, він коли усе усвідомив, що відбулося у снові, що Бог йому відкрив, то він зрозумів, що тут є Бог, рядом з ним є Бог. І не можеш просто так стояти або робити щось, або не робити щось, або чимось займатися. А він посвятив то місце, він приніс жертву. І який є для нас, я би хотів, щоб ми, можливо, перенесли щось подібне в своє життя. Що, можливо, потрібно нам робити? Коли є якась подібна ситуація, що потрібно нам робити? Тому що, дивіться, ми так само проживаємо, і так само кожен з нас, має можливість бачити Бога, має можливість відчувати Бога, має можливість, проживши якусь, можливо, ситуацію, пройшовши якусь дорогу з Богом, то ти маєш можливість щось сказати, ти маєш можливість щось відчути, ти маєш якийсь опит пережитий, де ти бачиш, що там є Бог, є Божа рука, є Боже дійство. І якою повинна бути часто наша реакція? Як часто, можливо, коли щось стається, як часто ми повинні себе поводити? Розуміючи, що Бог є тут, що Бог все бачить. Дивіться, тут я скажу, для нас, можливо, показані лише такі наводящі приклади, як люди себе поводили. І сьогодні питання звучить до мене, до кожного з нас звучить питання, як я себе часто поводжу. Тому що, зараз даю вам слово, піднесіть мікрофон, тому що, можливо, реакція моя, можливо, є часто неправильною. Дивіться, так як Самуїл просто не знав, як себе повести. Коли йому сказали, дивіться, тоді появився діалог, тоді Бог почав до нього говорити. Можливо, часто ми много чого не розуміємо і не усвідомлюємо. Прошу. Нам тут показані три різні ситуації. Показано нам так, як є людська натура, коли людина согрішить, та вона себе буде ховати. А є показано, що дійсно Бог много раз являє і показує кожній людині свою присутність і своє керівництво, і показує, що все Бог людині показує кожною, що він хоче її спасти, і для неї спасіння є, і не є неможливо. А є ще у третьому тут показана така простота людська, бо, наприклад, Самуїл, він не знав точно, хто з ним говорить, пам'ятаєте? І він то прибігав, то відбігав, то прибігав, то відбігав. І так може бути деколи і людина така, ну, такся у своєму житті, якби, ну, не то, що запутає, а такся зайнята така, що вона і не помітить, Бог до неї говорить, наприклад, а то. Але що я, наприклад, для себе зрозумів? Говорячи, багато людей, дивіться, ми можемо думати так, що благословіння, то є віра у Бога, то все хорошо,
то все дуже файно, то все благословенно, то ніяких сльоз, то все щастя. І коли людина так думає, людина ця може розочарувати. Дивіться, що я прочитаю, просто то, що я перше казав. Написано, коли говориться за віру людей, та тут написано так, угашали силу огня, написано, і збігали острія меча, укріплялись от немощі, були кріпкі на війні, прогоняли полки чужих, жени получали умерших своїх воскресшими, іные же були замучені, не прийняв освобождення, даби получить лучшее, написано воскресіння, даби іспита, написано, другі іспитали побої, поругання, також узи, темницю, були, написано, побиваємо камнями, перепілюємо, подвергаємо питкам, умерли от меча, скитались у мелотях, козьих кожах, терпіли недостатки, скорбі, озлоблення, тих, котрих мир весь недостоїн був, скитались по пустиням, горам і по пещерам, ущельям землі, і всі сіє свідетельствували о вірі, не получили обітованого. Розумієте? Ну, то є обіщаного. Потому що Бог предусмотрив в нас нечто лучшее, даби вони не без нас достигли совершенства. Розумієте, всі люди, вони надіялися, правда, на що? Вони надіялися на воскресіння. Я, якщо так думати, наприклад, що лише той усю життєві нашому, коротенькому, так скажемо, 70 років, та усьому це заключає щастя, тут треба бути благословенному і так далі, та то може бути дуже обманчиве. Розумієте, бо справу ми маємо взагалі з Богом вічним. І ви знаєте, я зрозумів для себе навіть з цього уроку, що тут треба бути мудрим чоловіком і все поступати правильно, і дійсно із себе складати то царство Боже, то показувати, що у тебе присутність Божа, щоб, дивіться, виконавши цю фазу, так скажемо, нашого життя, ми змогли спокійно що перейти в яку. Дивіться, після нашої смерті, це помреме, це будемо жити, ми могли перейти в другу фазу вічного життя. І, будучи на цій землі, надіялися. Дійсно, на що ся надіяли? На воскресіння, на обітання з Богом. Аби не сталося так у нашій житті, як багато людей у всьому світі. Я тепер живу, а далі буде видно, як то буде. Розумієте? То є смерть, то є обман, то є неправильно, абсолютно. Бо дивимося, коли дивимося у Слово Боже, то дивіться, Бог, наприклад, у всіх случаях показав природу людини. І Бог, дивіться, кажемо, як люди реагують, відчуваючи Божу присутність. Ми по-різному можемо реагувати, але Слово Боже нас наставляє, щоб ми реагували правильно. Дякую. Я бажаю нам, щоб це перше, що є страх перед наслідком гріха, просто його в нас не було. Не страх, а гріха. Щоб ми не боялися, що ми винні, що ми щось робимо, і ми постійно винні, постійно чувство вини, ми винні, тому що це, я скажу, приводить людину ні до чого хорошого тебе не приведе, коли ти жиєш із постійним чувством вини. Адам згрішив з Євою, і вони ховалися. Я хочу сказати, що якщо навіть ти щось зробиш неправильно, я щось зроблю неправильно, то куди потрібно йти? Потрібно йти до Бога, потрібно зізнаватися, потрібно просити прощення. Тоді ти стаєш сильний. Тоді, я скажу, ти заробляєш бали, а не теряєш їх. Тоді ти стаєш сильний. Тому що Бог бачить твою відкритість і допоможе тобі. Наступне, ці два приклади, які сказані страхом поєднання у поклонінні, це, я скажу, дуже сильне. Це є, можливо, та річ, якої, можливо, часто мені не хватає, можливо, часто нам не хватає. І я бажаю, щоб цей страх, це благоговіння перед Богом, перед Творцем, перед всемогущим, всесильним, всевидящим, всюди сущим Богом, воно наповнювало нас. Ми жили з розумінням цього.
І мали в деяких моментах і страх, і мали благоговіння, і мали, можливо, таку думку, що я не сам. Я не сам, і я не можу робити хоч що, тому що я є Божа дитина, я є Боже створіння, мій Бог є мій цар. І дивіться, Яков, на прикладі Якова, це дуже сильно показано. Це показано дуже сильно, і ніколи не відкладаємо щось на завтра. Якщо є сьогодні така ситуація, знаєте, ми часто в церкві знаходимося, якщо в тебе є можливість молитися, співати, якщо ти чувствуєш і хочеш щось зробити, то не відкладай це на завтра, а роби сьогодні. Це є то, що ти можеш зробити, віддати Богу честь, віддати Богу приверженість, низько вклонитися. І це, як скажу, наша відповідь лише на те, що Бог нам дає. Це є лише то маленьке, що ми можемо зробити. Я бажаю, щоб ми користувалися цим і робили це. І наступне – це відкритість. Це відкритість на Боже діяння. Бажаю кожному з нас хотіти, бажати того, стремитися до того, щоб Бог через мене діяв. Щоб Божа рука, щоб Божі справи, щоб якесь дійство, можливо, в чомусь воно часто може проявлятися, можливо, часто мені щось треба зробити, відкрити своє просто вухо і почути, що треба зробити то, треба піти туди, треба зробити так, треба зробити так, треба, можливо, промовчати. І це є відкритість на Боже діяння. Це, я скажу, той момент, коли ти, можливо, своє «я» відкладаєш, свої амбіції відкладаєш і віддаєш все в Божі руки, дозволяєш, не то, що дозволяєш, а даєш можливість Богу діяти через тебе. А Бог хоче цього, Бог прагне діяти через нас, Бог прагне показати свою силу, свою дію. І ми багато, знаєте, вчимося, і багато прикладів вчимося із Євангелія, то, як робив Ісус Христос, то, як жив Христос, як жили апостоли. І я бажаю кожному з нас, щоб на їхньому прикладі ми просто заряджалися, ми просто получали ту енергію, яка учила нас чомусь, яка давала нам силу мінятися. І бажаю, щоб ці слова, які ми сьогодні вивчали про всюди сущого, всесильного, безмежного Бога, вони, я скажу, у нашому не просто були у нас на словах, але і завтра, і зараз, і післязавтра вони просто переповнювали нас. Вони виходили із нас, я скажу, у практичних таких речах, у практичних діях, коли щось до чогось, щоб ми дійсно показували, хто ми є і в кого віримо. Бажаю успіху нам у цьому. Дякую вам за участь, за активну участь, що ми так добре поговорили. Думаю, на наступну суботу також будемо мати продовження цього уроку, трошки другу частину. Зараз всім дякую. Амінь.